Група хмельницьких учнів вирушають до столиці на екскурсію до будівлі парламенту України. З 1919 року першою столицею соціалістичної України був місто Харків. У 1934 році столицю перенесли до Києва. На той час виявили, що в нашому древньому місті немає таких адмінбудинків, де могли б працювати вищі органи влади. Саме в цей час було розроблено і затверджено генеральний план реконструкції і розвитку нашого міста на Дніпро. Відповідно до цього плану, з 1936 по 1939 рік будуються на сьогодні такі відомі будинки, де працює адміністрація президента. Поряд із Верховною Радою, Кабінет міністрів, на Михайлівській площі Міністерства закордонних справ – цей будинок для парламентарів. В лютому 1935 року було об'явлено закритий конкурс на кращий проєкт цього будинку. В цьому конкурсі перемагає Володимир Гнатович Заболотний. І саме за його проєктом впродовж 3 років будується цей будинок. За час свого існування будинок зазнав багато реконструкцій. Перша реконструкція була тут після війни. Під час війни будинок горів, він був напівзруйнований. Через купол до зали потрапляє авіаційна бомба. Тому після війни виникло питання, що робити з цим будинком? Зруйнувати його, щоб збудувати новий, чи все ж таки відновити? Державна комісія вирішила його відбудувати. І знову ж таки, Володимир Гнатович Заболотний береться за свій старий проєкт, допрацьовує його, і тоді з'являється напівкільце, так звана підкова з внутрішнім двориком у 48-му році. Купол підняли на метр вище, що значно покращило загальні пропорції будинку, а внутрішнє оздоблення було видно більше елементів народно-декоративного мистецтва України. Наступна реконструкція була тут у 1985 році. Тоді перед входом першого, другого і третього під'їзду встановили скульптурні групи. Ви зараз йшли, їх бачили? Ці скульптурні групи репрезентують верстви населення України, які на той час обирались до Верховної Ради. То були селяни, робітники, творча і наукова інтелігенція, скульптор Валентин Зноба. У 2000 році на фасаді будинку по всьому периметру були встановлені герби України Незалежної. До того там були герби Української Радянської Соціалістичної Республіки. Будинок трьоповерховий. На другому поверсі знаходиться сесійна зала. От якраз там під годинником за ялинкою є центральний вхід, є ще декілька побічних. В підвальному приміщенні знаходиться конференц-зал. Крім того, там знаходиться телестудія парламентського каналу «Рада». Нашому каналу вже 18 років. І гасло нашого каналу – законотворчість у прямому ефірі. Як же сьогодні тут відбувається життя? Під'їзд, через який ви заходили, так званий перший під'їзд. Через нього заходять гості і акредитовані журналісти. Депутати заходять через другий під'їзд. Ось він за вами. На картині зображено близько 70 народних депутатів. Це та творча ініціативна група, яка приймала найактивнішу участь в написанні і обговоренні тексту акту проголошення незалежності України. За задумом художника, на картині зображені символи нашої нації, символ архітектури. Там Софія Київська, історичні постаті, Богдан Хмельницький, гетьман Мазепа, Михайло Грушевський, ось князь Святослав. В верхній частині картини – група релігійних образів. В центрі композиції – Богородиця, поряд з нею канонізовані князі. Князь Володимир, княгиня Ольга, ну а там далі ви бачите Нестора Літописця. Всього на картині зображено близько 100 дійових осіб. Це або дійсно існуючі історичні особи, або якісь узагальнюючі образи. Картина має назву «Державотворення», написав її Олексій Кулаков. Тут дуже часто проходять різні виставки. Є така традиція в Верховній Раді – проведення шахових турнірів. Це також відбувається тут, в кулуарах 3-го поверху. Називається «Парламентська партія». Останній турнір був у лютому 2014 року. Зараз апарат Верховної Ради працює над створенням музею історії українського парламентаризму. Експозиція буде розміщена там, якраз біля вікон. Так що, якщо ви десь через рік приїдете до нас, то побачите тут дуже багато цікавих артефактів. Зараз ми з вами заходимо в зал на балкон.
До місця, де щодня виступають з промовами обрані народом лідери, буквально рукою подати. Чи не захотіли б теперішні учні у майбутньому зайняти їхнє місце? Чи хотіла би ти стати народним депутатом, побачивши всю цю атмосферу? Чесно, не знаю, можливо б стала. А якби ти все ж таки стала, що б ти зробила? Зробила так, щоб закінчилась війна. Бачиш, на кожному місці народного депутата стоїть якийсь спеціальний прилад з екраном. Як думаєш, для чого він потрібен? Там є дві кнопки «за» і «проти», щоб приймати рішення. На робочому місці кожного народного депутата, якщо ти помітиш, стоїть спеціальний прилад з екраном. Як думаєш, для чого він потрібен? Я думаю, що він потрібен для голосування, тому що хтось може проголосувати «за», хтось «проти». А чи хотів би ти сам стати народним депутатом і зайняти їхнє місце? Не знаю, напевно, що ні. А чому? Тому що я хочу стати архітектором і будувати будинки. Талановиті, розумні, гарні діти. Вони вибороли цю поїздку завдяки своєму інтелекту, своїй наполегливості, і міська влада організувала цей прекрасний захід для того, щоб діти могли познайомитися не тільки з умовами і місцевого самоврядування, але і з роботою безпосередньо в приміщенні головного законодавчого органу нашої держави. Ми їхали, звичайно, з сподіваннями на багато вражень, але вони були перевершені, тому що і діти, і педагоги, і батьки, які були присутні на цьому заході, здивовані були, в принципі, демократичністю того, як була організована ця екскурсія, тому що ми подивилися не тільки роботу, організаційну роботу, скажімо, Верховної Ради, ми подивилися безпосередньо і на роботу депутатів, і на умови, в яких працюють комітети Верховної Ради, безпосередньо, як працюють самі депутати. І діти, вони вже дорослі, вони прекрасно все розуміють і усвідомлюють, для них це не просто була, ну, скажімо, відвідання якогось Діснейленда. Це дійсно для них було цікавою поїздкою, цікавою екскурсією, де вони змогли більш глибше усвідомити, що таке, як творяться закони в міській раді, як творяться вони в Верховній Раді. І я сподіваюся, що це буде в їхньому житті цікаві, незабуваємо спогади і, звичайно, вже корисні для них відвідини. Екскурсії Хмельницькою міською радою. Брейн-рінг, моя позиція за знаннями законодавства про місцеве самоврядування, який був ініційований Хмельницькою міською радою, має завершальний етап. Це екскурсія Верховної Ради України для того, щоб показати дітям, переможцям брейн-рінгу «Моя позиція» те, як працюють народні депутати України. Окрім того, для учнів 6-7 класів проводиться конкурс за знаннями законодавства про місцеве самоврядування і для 8-9 класів – це квест містом Хмельницьким. І, звичайно, що переможці обов'язково приходять в Хмельницьку міську раду, знайомляться з роботою депутатів міської ради, знайомляться з законодавством, з тим, як обирається міський голова, як обираються заступники, як працюють депутати міської ради в комісіях. Саме роз'яснювальна робота, саме тлумачення виборчого законодавства, законодавства про місцеве самоврядування і про те, як здійснюється керівництво містом, як здійснюється керівництво державою, дасть можливість, насправді, від малих років до достатньо старшого віку людям зрозуміти, що саме виборець вирішує свою долю, саме виборець вирішує своє майбутнє. І ті депутати і міської ради, і обласної, і верховної, які представляють громаду міста, області і народу України, саме ці депутати вирішують долю народу. І саме якість їхньої роботи це є дорівнює тої якості життя, яке сьогодні є в Україні. Тому екскурсії, екскурс в історію, знання законодавства, вміння мислити, думати і приймати власні рішення – це є те, що обов'язково має бути в житті кожного, і це є те, чим
має керуватися кожен громадянин виборчого віку для того, щоб отримати належний рівень життя в суспільстві і в державі взагалі. Екскурсія парламентом вже позаду, тож дізнаємось, які враження залишила за собою в учнів остання година. Мені дуже сподобалось все, де ми були. Там цікаво, там ще цікавіше. Дуже сподобалось. А що запам'яталося найбільше? Запам'яталося найбільше сесійна зала. Ми бачили майже всіх депутатів. Це було дуже захоплююче. Ми хотіли спуститися вниз, але, на жаль, нам не дозволили. Але все одно позаписували на відео, пофотографувалися. Дуже нам сподобалося. А ще таке цікаве питання. Можливо, ви побачили якийсь предмет інтер'єру в Верховній Раді, який би хотіли бачити в своїй гімназії? Є такий? Хотіла би бачити якісь апарати, на яких можна висвітлювати домашні завдання, щоб вчителька не писала на дошці, вона просто записує на апарати і нам висвічується. Або ще в сесійній залі на стелі висіла дуже гарна на люстра. То можливо, щоб вона освітлювала всі гімназії. Якщо б вам сказали, намалюйте картину, яка називається «Моя екскурсія до Верховної Ради», що б ви намалювали? Я б намалювала сесійну залу, намалювала б мене, дівчат і всіх, хто з нами були, і намалювала б депутатів, і ми стоїмо біля них напроти ялиночки. Я б намалювала сесійну залу разом з депутатами і з всім. А я б намалювала ялинку, і там стоять всі депутати і ми, наша компанія. Сьогодні всі додому повертаються з купою фото, емоцій, вражень та, напевне, з надіями на краще своє майбутнє. Ми також сподіваємося, що так воно і буде. До нових зустрічей!